З нами команда «Патріот», Дмитро Кошнірьов. Дім, вітаємо тебе. Доброго дня. Дім, скажи, будь ласка, сьогодні граємо благодійний турнір, грає ваша команда також в цей непростий військовий час. Давай декілька слів, поділися емоціями від збору команди, ну і взагалі, що тут відбувається. Ну, по-перше, хочу подякувати за організацію такого турніру, тому що дійсно зараз в наш час дуже важко, якби всі люди, ну, думки тільки про війну, треба людям якось хоч відключати мозок для того, щоб відпочити, бо це дуже важко перенести даний етап часу. Тому цей турнір був дуже вдало запланований, і якби наша команда, це якби коли нам запропонували, ми не могли відмовитись від такого турніру, тому що ми також максимально намагаємося допомагати Збройним силам. У нас в команді є люди, які також воюють, перебувають зараз на сході країни. Тому ми відгукнулися, зібрали людей з нашої команди, хто колись грав за нашу команду. Треба в нашому житті треба любити. Якби перше, це батьків, тому що вони тебе народили. І друге, це батьківщина, тому що ти народився, ти маєш, якби тяжко не було, але ти маєш її любити. Тому на третьому, скажімо так, місці у мене знаходиться футбол, тому я максимально намагаюся зібрати людей. Гарні футболісти, погані футболісти, але якщо вони приймають участь у такому турнірі, як мінімум вони гарні люди, і це треба також поважати. Турнір гарний, команди зібралися дуже сильні навіть у цей час, але дуже приємно перебувати на цьому турнірі. Ну що, дякую вашій команді. Будемо вірити в перемогу України, Збройних сил. Ну і слава Україні! Героям слава! Дякую.